12 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», 29 січня, 1432 день анексії Криму. Студія Іскандер Маматов. Кримська солідарність під наглядом спецслужб на зустріч громадського об'єднання, яка проходила цими вихідними у Судаку, вірвалися більше півсотні співробітників ОМОНу, ФСБ, поліції, Росгвардії. Провели обшук. У кримсько-татарських активістів шукали зброю. Чи вдалося все ж таки зібратися учасникам Кримської солідарності? Далі у нашому сюжеті. Щомісячну зустріч учасники Кримської солідарності проводять в Судаку. На неї прийшов голова місцевого меджлісу Ільвер Аметов, близькі та родичі кримських політв'язнів, активісти національного руху та адвокати. Не встигли розпочатися збори, як за вікном люди побачили автозаки. Озброєні силовики з собаками увірвалися до приміщення. Не имеем права у вас узнать, с какой целью собрались. Поэтому вы оружие ищете или вы в данный момент не должны участвовать в сообщении? Силовики заявляють, в приміщенні багато людей і, можливо, у них в сумках є зброя. У Кримській солідарності переконані, це спланована операція російських спецслужб проти кримських татар. Такими діями і погрозами російські силовики намагаються залякати людей. Ми предоставляємо документи, вони перевіряють. Может быть, будут говорить, вы не видели, нет, не видели, все не видели. Есть второй вариант, как они нам говорят, это они нам говорят, что всех могут погрузить в автозаки, или не знаю, во что там еще, и вывести отсюда, скажем, какой-то, не знаю, РОВД или куда еще. Учасники зустрічі Кримської солідарності залишаються. Російські поліцейські перевіряють у них документи, переписують дані, а деяких і фотографують. Не даем никаких показаний. Почему? Потому что, пользуясь 51 статьей Российской Конституции Российской Федерации, да, мы предоставляем паспорта, но не даем никаких комментариев. Чувствую, не ощущаем никакой вины за собой. Почему? Потому что мы просто пришли обсудить, что с моим отцом было в СИЗО в это время. Женщина полицейская, с полицией, подошла, спрашивает у меня информацию, я говорю, я имею право молчать, я не хочу с вами разговаривать. И в то же время она говорит, я составлю на вас протокол. И как удивительно, составляя протокол, она спрашивает у меня адрес моего местонахождения здесь, в Судаке. Поэтому это парадокс. Адвокати запевняють, учасники зустрічі Кримської солідарності нічого протизаконного не робили. Если вы обратите внимание, здесь очень много женщин, стариков, женщины с детьми. Поэтому я думаю, что нормальный человек сюда бы не пришел с оружием, с гранатами, с взрывчатками. Поэтому все эти подозрения необоснованные. Как и в предыдущие заседания, мы обсуждали вопросы уголовных дел, вопросы преследования по политическим мотивам политзаключенных и тех, кто сейчас находится в Ростове, и тех, кто сейчас находится на территории Крыма. Однако где-то в середине нашего заседания прибыли автозаки. Меджлісі не виключають, після складених окупантами списків прізвищ людей почнуть викликати в поліцію. І це чергова акція залякування кримсько-татарських активістів. Наш народ намагаються залякати, розділити і витіснити з Криму. Для збереження гідності нашого народу, зміцнення єдності вони показали свій героїзм і мужність. Ми вдячні їм за це. Спецоперація російських силовиків тривала 4 години. Пізно увечері людей відпустили додому. Це вперше за 2 роки існування Кримської солідарності на їхню зустріч увірвалися спецслужби. Однак родичі політв'язнів запевняють, не злякалися і надалі будуть збиратися. Однак місце наступної зустрічі поки не розголошують. Ельвіна Саїдбулаєва, Вікторія Аблязова, Олег Трохимович, Заман, АТР. Герай Куламетов вийшов на волю. 10 діб громадський діяч і учасник одиночних пікетів 14 жовтня провів у Білогірському СІЗО. З нагоди звільнення у мечеті його рідного Старого Криму провели молебен, а по завершенню дуа всіх пригостили пловом. Герая Куламетова затримали 18 січня. Тоді силовики нагрянули в будинок кримчанина з обшуком, звинувативши у нібито екстремістських публікаціях у соціальних мережах. Того ж дня окупаційний суд заарештував його на 10 діб. Мы должны все помнить о том, что это жизнь как испытание от Аллаха, и важно, как мы это испытание пройдем. Должны на него уповать, дуа читать, друг друга поддерживать,
Все суды и все инстанции, которые проходили, были незаконны и ссылались на какие-то лжедоказательства со стороны правоохранительных органов, что в свою очередь повлекло за собой это арест нашего брата Герая. Герая это не сломило, и весь народ, всему народу это показало, что в очередной раз правоохранительные органы пытаются всячески напугать наш народ, всячески закрыть рты. Сполучені Штати вже почали підготовку до надання Україні американських протитанкових ракетних комплексів «Джевелін». Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив спецпредставник США у справах України Курт Волкер. За його словами, зараз Вашингтон працює над тим, як їх транспортувати і залучити до роботи українські збройні сили. Курт Волкер також додав, що США хочуть заповнити білі плями в оборонних потужностях України, аби завадити подальшому розпалюванню конфлікту на Донбасі, адже взагалі припинити його без згоди Росії не вийде. Дуже важливо комунікувати з Росією напряму. Вона відіграє ключову роль у цьому конфлікті. І якщо ми хочемо його вирішити, потрібно працювати з Росією. Вона повинна погодитись припинити конфлікт. Тож діалог дуже важливий. Польський прем'єр-міністр вважає Росію найбільшою загрозою для своєї країни. Принаймні саме так Матеуш Моравецький заявив в інтерв'ю виданню «Політіко» на економічному форумі в Даосі. І закликає Євросоюз готуватися до можливого вторгнення Росії в глиб України. За словами очільника польського уряду, на такий випадок краще мати і другу, і третю лінію оборони. А ще однією загрозою Матеуш Моравецький назвав російський проект «Північний потік-2». Найбільш серйозна загроза для Польщі сьогодні – це Росія. Я думаю, те, що сьогодні Росія робить в Україні, це дуже небезпечно. Ми постійно ведемо переговори з нашими партнерами з Європейського Союзу і зі Сполученими Штатами, зокрема тут, у Давосі. Як нам протистояти цій загрозі? І що може трапитись, якщо Росія посуне з Донбасу вглиб української території? Щодо «Північного потоку-2», то це не бізнес-проект Росії, як стверджує Німеччина. Він просто зробить українську газотранспортну систему непотрібною. Олексія Навального відпустили до суду. Російського опозиціонера вчора затримала поліція на акціях за бойкот наступних виборів президента. Навального доправили до райвідділку, допитали та відібрали телефон. Загалом на мітингах по всій Росії було затримано понад 2,5 сотні людей. До деяких, за даними опозиціонерів, застосовувалася сила. Опозиційна акція під назвою «Страйк виборців» відбулася в кількох великих містах Росії, серед яких Москва та Санкт-Петербург. Найбільше затриманих людей було у Кемерово. І хоч протестувальники головно висловлювалися не за конкретного політика, а за чесні вибори загалом і можливість чесної конкуренції, Олексій Навальний подякував усім за участь в акції. У Кремлі радіють за нового старого президента Чехії. Друг Путіна Мілош Земан вдруге обійняв цю посаду. Це стало відомо вихідними, коли Україні підрахували результати другого туру виборів. Він обійшов свого конкурента Іржі Драгоша на трохи більше ніж 4%. Мілош Земан відомий своїми відверто ісламофобськими поглядами. Також його добре знають як відданого лобіста кремлівських інтересів. Зокрема, Земан послідовно агітує Євросоюз за скасування санкцій щодо Москви. Він теж негативно ставиться до України, тутешніх політиків і уперто називає їх бандерівцями. А війну з Росією вважає внутрішнім громадянським конфліктом. Також він пропагандував і пропонував Києву фактично продати Крим Росії. Противники Дональда Трампа знову вийшли на вулиці. Його звинувачують у неповазі до демократії та змові з Росією. Це стало після публікації у «Нью-Йорк Таймс», в якій стверджувалося, що президент США збирається звільнити спеціального прокурора Мюллера. Саме того, який розслідує ймовірні зв'язки передвиборчого штабу Трампа із Росією. Автор статті стверджує, Мюллер залишається на посаді лише завдяки особистому юристові Трампа, який розуміє, якою репутаційною втратою для адміністрації обернеться відставка спецпрокурора. Сам американський президент статтю назвав фейковою. Коли я був бізнесменом, преса мене завжди любила. Але варто було мені стати політиком, я зрозумів, якою мерзенною, підлою, злою і фейковою може бути преса.
Сторіччя легенди. Україна сьогодні згадує про історичний бій під Крутами, коли близько 300 гімназистів та студентів Києва наважилися протистояти 6 тисячам більшовиків. 100-та річниця цього подвигу має стати прикладом для сьогоднішніх поколінь, бо, як і в ті часи, Україна знову змушена відбиватися від агресивного сусіда, заявив президент Петро Порошенко. 100-та річниця Крут, в яку ми з вами зібралися, дуже знаменний день для кожного українця, для кожного патріота, а особливо для людей, які пов'язали своє життя зі Збройними силами України. Бій під Крутами – одна із численних битв в одвічному хрестовому поході Росії проти України. Напередодні з Києва до станції Круто на Чернігівщині вирушив символічний потяг єдності. У ньому ліцеїсти та гімназісти зі всієї України відновили шлях юних героїв, які проклали свої життя за Українську Народну Республіку. Олена Царенко докладніше. Зранку колона курсантів Київського військового ліцею імені Івана Богуна з прапорами дійшла до столичного вокзалу. У колоні 600 юнаків з різних куточків України. Символічним потягом єднання вони вирушили до станції Крути. Рівно 100 років тому під Крутами українські студенти і гімназисти прийняли нерівний бій з більшовицькою навалою. Заради молодої української держави своє життя поклали щонайменше 300 юнаків. Проти дітей воювали більше 6 тисяч більшовиків. Покласти квіти до меморіалу героїв Крут приїхали делегації ліцеїстів з 30 різних міст України. Полеглих згадують хвилиною мовчання. Це справді неймовірні відчуття, коли ти знаєш цю величну легенду 100-річної давності, дуже героїчну, дуже жертовну, дуже величну. І ми бачимо сучасних юнаків, які унаслідують цю повагу. Вшановують пам'ять героїв Крути і курсанти з Одеського військово-морського ліцею. Навесні 2014-го через анексію Криму цей учбовий заклад змушений був переїхати з Севастополя до Одеси. Я ще з самого дитинства мріяв вступити до військово-морського ліцею в Севастополі, але події в 2014 році мені не дали це зробити в майбутньому, тому було прийнято рішення мені переїжджати до Одеси. Із рідного Севастополя через окупацію Криму змушена була виїхати і родина Владислава. 17-річний хлопець разом з багатьма кримчанами сьогодні теж приїхав до меморіалу героїв Крут. Крим повинен бути українським через те, що Крим вже давно став частиною України. Там вже є той дух український. Серед присутніх тут ліцеїстів є ті, в кого батьки зараз захищають Україну у зоні АТО. Є хлопці, чиї батьки вже поклали життя за батьківщину. Перед майбутніми військовими виступає Володимир Жемчугов, який сам побував у полоні бойовиків і втратив руки та зір. Сьогодні на фронті молодь в перших рядах стала на защиту нашої України і тим самим показала, що вибирає путь в сторону европейского, демократического, независимого пути України. Урочистою церемонією вручення державних прапорів із пам'ятними стрічками та почесною вартою. Так вшановує подвиг героїв Крут молоде покоління українських воїнів. Вперше військовий оркестр виконує концертний марш «Героям Крут». Олена Царенко, Ислам Пінка, Заман АТР. Срібна перемога. Кримський татарин Февзі Мамутов опинився на другій сходинці престижного турніру з греко-римської боротьби «Такхті Кап 2018» в Ірані. Випередити кримчанина вдалося лише казахстанському борцю. Февзі Мамутов – один з найуспішніших спортсменів із Криму. Срібна медаль для нього всього лише друга у кар'єрі. Всюди він перший. Починав у Севастополі, але після анексії покинув півострів. Сам пояснює, як учасник спортивного клубу Міністерства оборони України він є українським офіцером і давав клятву на вірність. На півострові залишилися його батьки. Только в атаке можно найти победу. Столько опыта, столько уверенности, столько положительных, одни плюсы от этого турнира. И в том числе от поражения, я думаю, плюсы, чтобы куда-то не улетать высоко.
Яскравий бій, блискуча перемога. Український боксер-кримчанин Олександр Усик виграв півфінальний бій всесвітнього суперверсії боксу і виграв 2 чемпіонських пояси за версією WBO і WBC. Його суперник з Латвії Майріс Брієтіс дав справжній бій українському спортсмену. За шаленою підтримкою домашніх трибун він блискуче провів перших 4 раунди. І все ж клас і наполегливість українця до фінального раунду була безперечною. На прес-конференції після бою латвієць висловив надію на матч-реванш, однак поки що Олександру не до цього. Спочатку треба виграти фінал травневої всесвітньої боксерської суперверсії. Призовий фонд переможця складе $50 мільйонів і кубок Мухаммеда Алі. Від початку фаворитом турніру букмекери вважають саме українського боксера. В коллекции еще один пояс, слава богу. Так случилось. Марис хороший спортсмен, сильный спортсмен. И вы увидели прекрасных, великолепных 12 раундов боя. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» о 1-й годині. Залишайтеся з ЕТР.